Грип відступає. На четвертому тижні січня рівень захворюваності на Дніпропетровщині знизився. Водночас у загальній сукупності поступово зростає кількість захворілих на грип дітей. Через це навчальні процеси призупиняли у 19 класах дніпровських шкіл. Жодного летального випадку в області, на щастя, не реєстрували. Проте по Україні з початку епідемічного сезону вже 28 померлих від грипу, з них четверо діти. Основним та найбільш ефективним способом профілактики вірусу залишається щеплення. У торговельних мережах наразі реалізують два види вакцин. Можна робити щеплення навіть і в епідсезон, навіть зараз проводити. Якщо ви навіть захворієте, то шанси на те, що захворювання буде протікати легше, зростають у вакцинованих.